тривога. Романе, я би просив вас, оскільки ви, на жаль, на мій глибокий жаль, у нас не дуже часто гість, сказати нашим глядачам і слухачам, яких ми сердечно, очевидно, вітаємо, бажаємо їм всього того, що бажаємо собі. Як ви взагалі оцінюєте ситуацію в Україні і навколо неї станом на 42-гу добу нашого спротиву загальнонаціонального? Я би навіть сказав, вітчизняної війни. Чого ж там ми будемо приховувати? Так, ви маєте рацію, поділяю вашу точку зору. І я дуже сподіваюся, що за кілька тижнів вітчизняна війна перетвориться на визвольну війну. Ми будемо звільняти території окуповані і підемо далі до меж кордонів станом на 2013 рік. Взагалі, ці 42 доби перетворилися у вічність, оскільки ти постійно знаходишся в напруженні, постійно стежиш за новинами, постійно реагуєш на ці тривоги і на трагічні звістки, втрачаєш друзів, втрачаєш міста, і це, звісно, впливає на психіку звичайної людини, і особливо це складно спостерігати, як сусід поряд з тобою або колега через монітор відчуває це, реагує. В психологічному плані це надзвичайно важко для нашого народу. Разом з тим, внутрішні сили і та мотивація, яка дозволила народу швидко об'єднатися, згрупуватися, влада, державні інституції, просте населення, місцеві органи самоврядування швидко об'єдналися довкола одної мети – допомагати Збройним силам чинити опір. І ми бачимо вже ці результати на Київщині, на півночі нашої країни, на Сході. І це надзвичайно мотивує. Найголовніше, що минув той страх, який є природним рефлексом будь-якої живої істоти, і він поступово перетворився на якусь упевненість. Тобто ці рефлексивні дії людини вижити, вони реально перетворили спроможності будь-якої людини, українця, чинити опір, шукати можливість не просто вижити, а ще й давати відсіч і вбивати ворога, який прийшов за твоїм життям. І, звичайно, ця історія вона дуже важлива для нашої країни, і для кожного з нас. І для наших західних партнерів, звичайно. Ви згадали про психологічний стан. Наш колега Назар Задарій сьогодні їздив в Київ, мені розповів, що порівняно з вчорашнім днем значне пожвавлення на вулицях, відкривається більше торгівельних майданчиків, якщо можна так сказати, і насправді вже на блокпостах черги і доводиться стояти по 10 хвилин в тих місцях, де блокпости є. Як би ви, почнемо, напевно, попросимо Альону долучитися до розмови, як би ви взагалі характеризували психологічний стан, як ви його відчуваєте, свій особистий, тих людей, які поруч вас, і, можливо, є якісь думки щодо психологічного стану загального сьогодні в тій частині країни, яка вже вільна від окупантів. Альона. Це вопрос? Це питання, да. Як ви відчуваєте психологічний стан? Роман казав, що була, і ми всі це переживали. Дэн Борисович, извините, я отвлеклась просто, пока как раз формировала вопрос для себя. Ну, какой психологический? Ну, он одинаковый все время, на самом деле. Вот мы говорили с вами позавчера, да, о состоянии такой глухой ненависти, а она у меня существует. Я бы сказал, вошла в это... Холодная ненависть. Холодная ненависть. Да, услышала. Холодная, глухая, то есть это не то, что заставляет меня там впадать в состояние, когда я не могу что-то делать, не могу трезво оценивать ситуацию. Я могу это делать, но я ее чувствую. Я ее ощущаю, я думаю, что я не одинока в этом вопросе.
и это будет достаточно долго. При этом я чувствую энергию, чтобы делать то, что должна делать. Ну, вот как-то так. Все это такое перманентное состояние, в котором я нахожусь. І думаю, не одиноко. Романе, що робити з цією ненавистю? Я говорив вчора з моїм другом, який провів місяць на блокпосту в напрямку в Північному, ну, грубо кажучи, з Броварі. Так він розповідав про те, як буратіни накривали просто в довільному порядку площі. Там один запуск 40 гектарів, нічого не залишається. З одного боку. З іншого боку, Нью-Йорк Таймс розповсюдили інформацію, власне, підтвердили про те, як українські вояки застрелили свинособак, які здалися в полон, або вони їх захопили. Ваше міркування на цю тему, де тут межа дозволеного, недозволеного? Я особисто не вітаю вбивства полонених, але мені дуже легко говорити. Я не бачив того, що бачили ті солдати. Десятки поневічених трупів на вулицях, зґвалтованих жінок, спалених вщент будинків і так далі. Я би хотів мудру вашу думку почути. Ну, мені ще далеко до вашої мудрості, але я так суто по рефлексам. Ха-ха-ха. От это красиво. Вот это так ап. Зачет. Да. Я ж намагаюся бути не першим і не останнім учасником вашої програми, то якось потрібно емоційно реагувати, тому не зважайте образливо цей мій такий випад. Туше, як кажуть фехтувальники. От, про ненависть, яка фактично межує з люттю, яку ми спостерігаємо з боку наших бійців, мені здається, це такий сплеск саме на такому нормальному тваринному рівні, оскільки ти втрачаєш друзів, ти бачиш кадри, що ворог робить з твоїми містами, з сусідами, з тим читаєш новини, що відбувається в деокупованих селах українських і містах. Звичайно, що рука просто рефлекторно тягнеться до спускового гачка, щоб відпустити в не одну чергу в той бік. Але мене дивує, якщо чесно, я рік провів у 90-х роках на теренах колишньої Югославії, Боснії і Герцеговини, правда, не під час бойових дій, а десь через 5 років, коли імплементувалися Дейтонські угоди, і спілкувався з багатьма родинами, які пережили етнічні чистки. І у них ця лють і ця ненависть досі не проходила. Тобто там народи, які колись вважалися одним єдиним, через історію і політичні протиріччя стали не просто кровними ворогами, а просто, як вам описати, ненавиділи досі. І це через 5 років. Я дивлюся, що відбувається у нас, і чітко розумію, як бійців, так і людей, які мирно жили до того, що ця ненависть, лють, вона не минеться. Але як поводяться наші бійці, які ведуть бої у межах тих же конвенціональних парадигм і концепцій, я маю на увазі, намагаються дотримуватися міжнародного гуманітарного права, і це дає нам конкретної ваги, мотивує і партнерів віддавати. Це, думаю, не поодинокий вистріл, що там розстріляли когось, і це тільки стало відомо зараз. Я думаю, що таких випадків багато. Але це ж, якщо ми поставимо на шальку терезів, не порівняти з тим, що ми відчуваємо. Ця лють і ненависть, вона не пройде. Я думаю, що треба, щоб ще покоління усвідомили це, подумали і жили з цим. Разом з тим, нам з цим жити. Ненависть, вона, звичайно, що мотивує не тільки до дій оборонних, а більше до наступальних. І ця лють, вона нам допоможе звільнити ті території, які досі окуповані ворогом. Тут же бачите, колеги, яка ситуація.
Президент Байден сказав, що те, що відбулося в Бучі, Буча, очевидно, це у нас вже таке збірне поняття. У нас Буча значною мірою і Харків, і Волноваха, і Чернігів. Там, до речі, обстрілювали храми, які не знищив. Монголи їх не чіпали, на відміну від цих. Да, так я про це, я про що? Про те, що Байден сказав, що те, що відбувається в Україні, це майже геноцид. А геноцид, як ми знаємо, це цілеспрямовані дії з метою повного або часткового знищення груп населення за певною ознакою, там релігійною, національною чи расовою і тому подібне. Росія фактично устами однієї свинособаки, які щедро платили як раднику Арсенія Яценюк і це як його Аваков чорт, він виклав просто це все на сайті Російського інформаційного агентства. Дуже, якщо коротко сказати, нас всіх треба вбити. І декілька поколінь перевиховувати на ідеях руського міра. Оце що? Поясніть мені, будь ласка. Це психічне відхилення, це державна політика, це точка зору однієї людини, це зондаж кінець кінцем. Що це? Альона, може ви нам скажете, а? Это и то, и другое, и третье, я бы так сказала. Это державная политика, которая является и следствием, то, о чем мы говорили, цивилизационного сбоя, да, такого долгого. И оно такое, как вот такой эффект, который сам себя рождает. Потом державная политика, потом идет продолжение. То есть говорили об этом бесконечно, Дэн Борисович. Ну, цивилизационный сбой, антицивилизация, генетический сбой некий, который нам никогда не понять и не просчитать с мозгами. И нашей точкой сборки мира, я бы так сказала, да, она там принципиально другая. Поэтому Путин есть продолжение того, что было давно. И, соответственно, его политика. Поэтому я не отношусь к людям, которые считают, что Россия, избавившись там от сегодняшнего руководства и его позиции, каким-то образом глобально изменит себя. Ну, Почув. я би Романе, почув. Романе, я на відміну від вас, якщо використовувати термін туше, мені дуже далеко до розуміння російських реалій цієї всієї атмосфери. Я останній раз був в Москві один день в 2004 році. Багато що змінилося за той час і не в кращий бік. Це геноцид? Це принципова позиція державного керівництва? Це відбиває загальні настрої свинособачого суспільства? Що це? Так, юристи трактують і тлумачать це як геноцид. Я б навіть сказав з ознаками етнічних чисток, тому що по-іншому не можна назвати те, що виробляли ці нелюди на окупованих територіях, і як вони звідти йшли. Чи це є ідеологія? Скоріше за все так, особливо зважаючи на ті опуси, які ми нещодавно чули про них, а хтось, можливо, і читав. І це спроба виправдати ту ідеологію, яку обрав Путін і його камарилья. Насправді, як на мене, то російське суспільство увесь цей час, 75 років після Другої світової війни, виховувалося на ідеях переможця, великого борця з нацизмом німецьким. І на цих всіх рейках вони до нас і заїхали, акумулюючи якісь парадигми, що тут живуть нацисти. А зараз вони просто стикаються з реальністю, з тим, як їхні ілюзії лускають, як мильні бульбашки. Сьогодні, здається, навіть Пісков визнав великі втрати своєї армії тут. Армії, яка практично стільки років там тренувалася на камери, демонструючи свою непереможеність, міць,
свою згуртованість, фактично перетворилася на злодюжок, які крадуть гвалтівників, які чинять безчинства тут, і вбивць, простих примітивних вбивців, які не можуть вийти воїн проти воїна, а діють так, як нам показують сьогодні наші українські ЗМІ, офіційні органи, я маю на увазі там і Збройні сили, і не тільки. І мені здається, що незабаром все російське суспільство вдариться об цей бетон, оскільки санкції, вони, можливо, не змінять режим, але наслідки цієї війни, вони почнуть відчувати дуже скоро. Оскільки суспільство вже в ізоляції, вже почалися витік мізків, населення тікає, життя буде ще погіршуватися. З кожною годиною, з кожним снарядом вони мають це відчути. І розплачуватися вони за це будуть дуже довго. Я в цьому не сумніваюся. А я би, знаєте, що попросив вас? Висловити, мені надзвичайно би цікаво, ще й тому, що я не маю своєї точки зору на це. З одного боку, Байден пообіцяв Путіну, я підірву тебе, він прямо це сказав, звертаючись, не називаючи президента свинособачої держави по імені. Наскільки, з вашої точки зору, ці санкції здатні вплинути на російське суспільство? Ми спостерігаємо тільки консолідацію його навколо їх національного лідера, насправді військового злочинця. А ваша думка? Я не виключаю, що певна консолідація буде, оскільки у них на генетичному рівні, чим гірше, тим ми маємо бути згуртованіше. Але це ж було віка до того. В сучасному світі російське суспільство, ну принаймні її еліта, вона звикла до комфортного проживання в певних умовах, до мушлі на столі, шампанського там, щоб постійно м'ясце була, ковбаска. А тепер цього не буде. Ні французьких сирів, ні нових технологій, на яких вони робили мега заробітки собі. Жодних технологій не буде у них. І сама економіка Росії, ну і я вже не кажу про їхні підприємства, вона потихеньку буде скорочуватися. За інерцією рух якийсь буде, але він точно не задовольнить попит. Більше того, вони ж не вміють працювати в глибинці. Тобто там п'ють зранку до обіду, а потім з обіду до вечора. Чому багато українців раніше туди їздили? Тому що їм платили за роботу, за їхнє працевлюбство, їх поважали. А тепер у них цього не буде. І поступово вікна можливості закриваються. Щось вони там будуть шукати в Китаї або в Зімбабве, в Венесуелі, можливо, в Білорусі. Але вони точно не замінять те життя, яке було до того. І вихід у них один – змінювати владу. Поки вони дійдуть до цього, Україна продовжить платити певну ціну. Але вже зараз та мобілізація, яка оголошена, там прихована, не прихована, вона не може назбирати достатньо критичну кількість військовозобов'язаних. Більше того, ті злочинці, які повернулися і зараз перегруповуються, повернулися з Київщини, Чернігівщини, Сумщини і Харківщини, не буду порівнювати з Півднем, вони вже чітко зрозуміли, що їх тут чекає. І якщо раніше, за радянських часів, життя танкіста одного, зважаючи на протитанкові засоби країн НАТО, обчислювалися в 0,33 секунди, то сьогодні ми спостерігаємо за документальними стрічками, знятими з українських дронів, що ці секунди вже перетворилися на долі секунд. І не дуже багато бажаючих буде залізти в той танк, щоб через долі секунди перетворитися на попіл. І це буде складно. Принаймні наступальні спроможності у них втрачаються. І залишиться їм одне тільки закидати нас снарядами, ракетами, які також закінчуються.
От, але той же Байден сказав, ну і ви щойно сказали, скільки у нас ще попереду невикористаних можливостей сучасної зброї, яку надають нам західні партнери. Ну, я нагадаю, це 60 тисяч за даними американського оборонного відомства, 60 тисяч протитанкових і 25 тисяч зенітних комплексів. Але оскільки ви вже згадали про Білорусь, то я, очевидно, не можу утриматись від питання і переадресувати його нашій дорогій колезі Альоні. Да. Там же ще такі аспекти. А? Я бы к прошлому вопросу немножечко бы поспорила, высказала свое мнение. Давайте ви посперечайтеся, але я тільки скажу, щоб потім не забути, бо в мене вже старечий мозок, забуваю, де окуляри. Що Україна націоналізувала, наскільки я це знаю, майна свинособачої держави і Білорусі майже на 500 мільярда, якщо зовсім точно, 468 мільйонів. То ви, Альона, якщо вже повернетесь до того питання, не забудьте про ці мільйони і розповісти людям, як це вплине або не вплине на стан Білорусі як держави і, відповідно, суспільства, і взаємин того, хто називається президентом цієї країни, його, так би сказати, силовим блоком, який нам показують зранку до вечора, якісь наради, і тим, що в інших країнах називається громадянським суспільством. Будь ласка. Да, я пока к вопросу санкций, да, и того, что происходит, насколько это будет влиять. Вернее, добавила бы, что ли, свое мнение. Вот тот класс, о котором мы сейчас говорили, да, который привык к благам цивилизации, он ведь на самом деле небольшой. Это все, что есть до МКАДа. А за МКАДе это глухая, совершенно другая жизнь. И насколько я не очень верю, что санкции могут поднять так называемое общество российское. Никогда, ну, может быть, из того, что я изучала по истории, может, из того, что я даже сейчас вижу в Беларуси, когда изучаю кадры, когда они возвращаются, это общество будет лопать кору. Но если пропаганда объединит идеи ненависти, они не поднимутся. Я к тому, что вот те, которые пользуются благами цивилизации, они сейчас благополучно, начав, как они сейчас делают, Овсянников и все остальные, осуждая а-ля войну, просто свалят из страны, да, условно говоря. А вот это замкадье, которое там составляет сотни миллионов, глухого населения, которое не знает многое даже интернета, мне кажется, что они ко всему привыкнут и все схавают. И это будет только дополнительный толчок ненависти не к Путину, не к тому, что происходит. Это будет толчок ненависти к Украине, к Европе, к Америке, к тому, что они называют, не буду говорить, как они это называют. И вот эта традиционная русская черта, пойдем всех завалим за Васю, за Петю, да, а рубашку наголо. Алло? Щось перервалося у нас. Альона зависла. Романе, тоді, може, ми продовжимо з вами цю тему. Що мені надзвичайно цікаво наступне. Багато років у нас в тому числі деякі українські політики говорили про так зване слов'янське братерство. І ми бачимо три цілком відмінних між собою моделі поведінки трьох братніх, яких називали в Радянському Союзі народів, відповідно, українців, росіян, і хоча серед росіян я бачу тільки бурятів тут умовних. Ну, дагестанці, здається, є ще. Ще є, славянський народ дагестанців. Да. І, відповідно, українців. І ця вся історія абсолютно жахлива для нас, в сенсі втрат, вона говорить нам про що? Це моє питання. Ну, це момент істини для переоцінки свого ставлення як до сусідів, так і до життя. Ну, з одного боку. З іншого, це також мотивує для пошуку внутрішніх резервів, як в суспільстві, як на мене, так і особисто в кожному представнику цього суспільства.
оця війна, вона продемонструвала, хто є хто. Хто такі білоруси, хто такі росіяни, і хто такі українці. І тут суто не внутрішнє сприйняття нас як політичної нації, як країни з великою культурою, а й сприйняття нас ззовні, як нас сприймає світ, цивілізований світ. Тобто не тільки там англосакська цивілізація або інші, той же Близький Схід, як сприймає нас, як в Азії сприймають нас. Хто як реагує, це можна чітко відстежити і по новинам. Реально українці зараз в мейнстрімі, саме завдячуючи своєму внутрішньому світові, своїм діям конкретним і зусиллям. І це нам додає. А що робиться в Білорусі? Зрозуміло, що там кліка, яка об'єдналася довкола невизнаного самопроголошеного Лукашенка, вона виконує свою функцію. Решта людей, білорусів, мені здається, вони просто співчувають. Розмови на кухнях, десь на вулиці. Я переконаний, що вони знають, що відбувається тут і до чого все це йдеться. Про росіян мені говорити зараз не хочеться, що вони там відчувають. Але ми ж знаємо, що у нас багато родинних зв'язків. Я тут з колегами і з друзями спілкуюся, у деяких є зв'язки, люди там живуть. Поступово вони усвідомлюють ту трагедію, в яку затягла їх путінська ця камарилья. Я би трошечки назад відмотав до мого питання, нашу з вами розмову. Дивіться, історія ж така. В мені включився історик нарешті. То я думаю, куди він пропав. І він, цей історик, який всередині мене сидить, він нагадує мені ж, як журналісту, що наприкінці, власне, в другій половині 19 століття з'явилася ідея абсолютно для мене божевільна панслав'янської єдності. І вона дала свої ядучі дуже плоди і на Балканах, де ми бачили, як одні слов'яни різали інших. Про Сребреницю одну історію можна нагадати людям. А з другого боку ми бачимо, що її фальшивість нам демонструє ця війна. І абсолютно три різних підходи: білоруський, російський і український. Це можна порівнювати Югославію і наш трикутник цей слов'янський. Як ви думаєте? Ви мені ставите запитання на це? Альона вже є у нас. Я думаю так, я сразу соглашусь, я думаю так. Я согласна. Можно порівнювати. И пан Роман. Мне кажется, что пан Роман сейчас, а потом, если что, я добавлю. А то я так перебью. Добре. Дякую, пані Альона. Порівняти, так. Я думаю, що порівняти можна і потрібно. Єдине, що у нас ще досить складно з релігією тут, оскільки там конкретно зовсім різні течії були, я маю на увазі мусульмани, католики і православні. І це вузол був набагато важчий. Я маю на увазі, що там все на релігійній основі там були ці етнічні чистки. А чому в них було, перебиваю, чому в них було на релігійній основі, а у нас немає? Хоча у нас конгрегації православні є, католики є, суніти, мусульмани є, та ще й іудеїв, слава Богу, не бракує. Я вам більше скажу, частина з них в Збройних силах України в підрозділах, частина волонтерить, і в цьому є суттєва відмінність. Можливо, в цьому полягає і феномен цього українського спротиву.
Що люди бачать, що ближній потребує уваги, допомоги, порятунку, і незалежно там від релігійних переконань чи навіть тих політичних, всі об'єднуються довкола єдиної мети. На Балканах це трошки було по-іншому. Єдине, що масштаби, тут же ж також не порівняти. І я пригадую книжки і викладки з інтерв'ю одного іспанського письменника. Він був колись військовим журналістом, працював на Балканах. Реверте, зараз ім'я не згадаю. І він, оцінюючи балканські ці сучасні війни, він сказав, що його дуже вразило там не просто там кількість жертв, а та слов'янська жорстокість, з якою оці народи протистояли один одному, тобто вирізали там не просто людей, а гусей, корів, свійську худобу. І те ж саме ми бачимо те, що відбувається на Київщині, Чернігівщині. І ми ще ж всього не знаємо, що є у нас міста, Маріуполь і далі там на сході, на півдні України, що там буде. А це має якесь раціональне пояснення? Там слов'яни, там католики православні, тут католики православні. Взагалі, коли в мізках якісь маніакальні ідеї, тут воно не підлягає раціональному чомусь. Мені дуже складно знайти чи пояснити там логіку дій. Льона киває головою. Я на самом деле согласна. Я думаю, что религия это же всегда предлог, да, по большому счету, мне кажется. Опять же, как предлог в любом случае определенного культурного кода, да, называется он религиозный, либо какой-то другой, это уже второстепенно. Я просто касаемо мне так видится. А касаемо Беларуси, да, я бы добавила. В Беларуси сейчас наблюдается очень такой странный, на мой взгляд, вернее, он не странный, он прогнозируемый, ожидаемый там почти 30 годами русификации. Если в 1994 году, когда в Беларуси были там последние выборы, у нас почти 20% голосовало за Поздняка, я скажу, к чему я это говорю. Может, издалека. А Поздняк – это абсолютно пронациональный политик, то есть человек, который, я думаю, что его называют украинским Черноволом, да, чтобы было так. Приблизительно, схематично, белорусским, да, понятно. То сейчас бы этот процент был гораздо ниже, 20% это было не так мало. Так вот, Беларусь это такая, у меня ощущение такой переходности от москальства, если взять такую общую картину, да, к европейскости. Потому что, да, большая часть населения многое понимает, большая часть населения не хочет, но и большая часть населения при этом, то есть есть отход от москальских смыслов, есть другая позиция, нет кровожадности, безусловно, нет ни в коей мере, но и нет решительности, есть вот это москальское рабство, оно еще присутствует. Как будет дальше развиваться событие, вот такое, как бы, я пока не знаю, что там послужит триггером, это, наверное, будет очень быстро. Мне хотелось бы в это верить, может быть. Но так, в принципе, добавить... Да, я почув. Той, який в мені сидить історик, він мені тільки що так сказав, тук-тук-тук, постукав в голові і каже, слухай, хлопче, насправді можливе пояснення лежить в політичній площині. Я дуже добре пам'ятаю промову Єльцина, коли він приносив присягу як президент Російської Федерації, його фразу, він сказав, «Велика Росія піднімається з колен». Ідея Великої Сербії. От що лежить в основі. В українській інтерпретації, власне, в галицькій інтерпретації, це ідея Української соборної самостійної держави, яка означала необхідність ведення війни проти всіх сусідів одночасно. Тим не менше, Україна сучасна, Білорусія, Хорватія, я ніколи не чув криків про велику Україну, про велику Хорватію, про велике Косово.
Мені здавалося завжди, що провідники про Велику Білорусь також, що принаймні деякі керівники деяких цих держав завжди думали тільки про гроші і про якесь, ну я не знаю, благополуччя чи що, використовували державу як засіб збагачення особистого, аж ніяк не носилися з ідеями її величі, яка імпліцитно, тобто в скритому вигляді, передбачає ідею винищення всіх, хто з цим не згоден. Може в цьому питання, а? Не проблема. Відповідь тут лежить, в політичній площині, як ви думаєте? Романе, вам тим більше, що 4 хвилини ви просили вас відпустити. Романе? Я не просив відпустити, але за 4 хвилини не вкладуся. От. Насправді так, безумовно, що тут політичні амбіції лідера частини росіян, вони відіграють найбільшу таку роль, і йому абсолютно начхати там, ким будуть вважати його співвітчизників людожерами чи душегубами. Головне задовольнити цю свою амбіцію і створити чи підняти з колін, чи створити велику імперію під назвою Російська Федерація. Я могу успеть задать вопрос, мне очень хотелось, пану Роману. Я хотела поднять как журналисту-международнику вопрос Венгрии и стран, которые сочувствуют и играют, да? Да, вот сегодня мы знаем вот как раз к вопросу Венгрии, когда хочется ругаться матом, там глава МИД Венгрии сегодня, знаем, заявил, что Будапешт отвергает какие-либо санкции против российской нефти, газа, атомной энергетики. Также похвастался тем, что Венгрия получила партию ядерного топлива из России для своей АЭС в обход территории Украины. Ну вот, есть ли какое-то понимание количества стран, которые так или иначе играют на рашки, кроме Венгрии? В интересах Альона, відповідь на це питання є. Для цього треба подивитись статистику їх енергозалежності від Росії. В Угорщині 80%, якщо не помиляю, або навпаки, 80% нафти, 55% газу російського походження, або навпаки. Все. Це наркоманія, це енергетична наркоманія, на яку Путін і його камарілля посадили, якщо не всю Європу, то половину цієї Європи так точно. Money talks. Вони з цим нічого не можна зробити. Вони не можуть, як наркоман, відірвати від себе цю голку. Чи я помиляюсь, Романе? Ну, я думаю, тут Угорщина не єдина країна, і я би не прив'язував всю країну, а саме ті еліти, які знаходяться в уряді. Сюди ж можна і Австрію згадати, та й та ж Франція також там неоднозначно. Тобто сам президент, він перебуває в зоні впливу тих елітних, скажімо так, індивідуумів, які мають дуже тісні зв'язки з Кремлем. От він, наскільки я пам'ятаю, Мануель Макрон нещодавно тільки звільнив там десь рік чи два з посади свого помічника Шевенемана, який ногами відкривав двері в Кремль. Він радив Путіну, як діяти, і ми знаємо, що за цей час санкційний багато цікавих, ну скажімо так, багато технологічних рішень Росія вирішувала за рахунок Франції. Як це поза санкціями проходило, я думаю, що буде якесь розслідування. Але оптика і авіоніка, вона однозначно надходила з розвинутих країн. Та ж Німеччина, Північний поток, ми чітко знаємо, хто і як керував цими процесами, і досі еліти німецькі, вони дуже повільно йдуть назад, дають задню. Це, звісно, що під тиском і американців, і частини європейських еліт, урядів європейських. Але поки це все складні процеси. Я думаю, що з часом ми дізнаємося про більш серйозні корупційні злочини, про корисних ідіотів і про те, що
робив Кремль в Європі? Я знаю, думаю, що я маю варіант відповіді. Я не хочу сказати, що він остаточний, я його чітко тепер сформулюю, але моя думка досить проста. Ми же вийшли з Радянського Союзу, правда? Правда. Одна з наріжних пружин, якщо можна так сказати, конфліктів, які рухали цією імперією впродовж 73 років, це війна не на життя, а на смерть між трьома найвпливовішими групами: армія, чекісти і партійний апарат. Товариш Сталін причесав армію в 37-38 роках, залишилося дві: чекісти і партійці. При Хрущові чекістів підробили під корінь, зробили з них комітет, а не МГБ, да? Не міністерство. І панувала партійна радянська номенклатура, представником якої був Єльцин. В нульовому році їх змінили чекісти. А в Україні чекісти ніколи не мали такого впливу. Україна, як мені казав Іван Степанович Плющ, ментовська країна, вищим представником якої був перший заступник голови Верховної Ради Дурденець Василь Васильович. У нас 30 років партійна радянська номенклатура, потім комсомольці, піонери і жовтенята грабували країну і використовували її як засіб особистого збагачення. А в Москві чекісти 20 років скуповували, корумпували пострадянські країни, Європу та ще й значну частину світу. Отже, ми маємо сьогодні наслідки конфлікту, висновок мій, наслідок конфлікту різних світоглядних, як би сказати, установок між комуністами, комсомольцями, піонерами і жовтенятами з одного боку і чекістами з другого. Я досить ясно висловив думку чи не дуже? Ясно. А ви що думаєте? Вона має право на існування? Мені з вами все зрозуміло, Данило. Да? Звичайно, має. Так, так. У вас і історик, і аналітик одночасно щойно висловився. Тоді питання, чому мені СБУ ніяк не затвердить документи з тероборони? Це не можна зробити. Може, у вас повторює пам'ять, у когось якісь відомості про це, дайте мені знати. Да, значить, це війна чекістів проти світу, правильно? Конечно. Правильно я розумію? Як думаєте? У випадку Росії абсолютно, правда. І тим більше чекісти ще й змогли переконати армійців. І корумпованих, і не тільки. І працюють вони практично синхронно. Я маю на увазі військові дії, ну і корумпування західних еліт. Оскільки там не тільки чекісти працювали, а у тому числі військові. Згадайте, кого отруювали в Британії, і де були центри підготовки, і хто цим займався в Європі. Вбивці, які вбивали політиків болгарських і чеченських лідерів, ічкерійських. Я почув, Альона, перед тим, як ви висловитесь, якщо буде ваша ласка, я просто хочу звернутися до наших глядачів і запитати, ну за таку світлу думку, от вам шкода натиснути лайк? Ну скажіть, де ви ще таке почуєте, що просто в ефірі сиділи троє людей і думали вголос, а не верзли якусь прутню? Лайк, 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 лайк. Альона, будь ласка. Они заслушались просто. А вот сейчас надо... Нет, так я совершенно согласна, Данил Борисович. Я по поводу чекистов, по поводу... мне даже добавить нечего. Я настолько это прочувствовала, занимаясь даже белорусской, пророссийской оппозицией в Европе, то, как все происходило, то, как делался Северный фронт, ну там, то, о чем мы кричали. У меня даже нет никаких сомнений, я двумя руками абсолютно согласна. Мне даже додать нечего в этом вопросе. Я в этом убеждена, и да, я так считаю. Причем эти щупальцы прошли настолько глубоко, что, мне кажется, мы даже представить не можем,
насколько глубоко, в любом, в политическом, в экономическом, в информационном плане, абсолютно чекистская Россия, которая сегодня так или иначе имеет влияние абсолютно по всем областям, европейским точно. Глибоко захоплені архіви КДБ в прибалтійських державах сучасних, вони показують це масштаби. В Україні мені казав один з керівників КДБ, потім Служби безпеки України, надзвичайно порядна людина в ранзі генерал-полковника, що проникнення агентури КДБ в українському суспільстві 1 на 50. Приблизно. Я йому не повірив, тому що в моїй групі в університеті, де було на моєму потоці 50 людей, 5, це значить кожний 10-й, щотижня доповідав в деканаті спеціально навченій людині, про що ми говорили в курилках, ха-ха-ха, які книжки ми читали, які ми ставили питання викладачам на лекціях і так далі і тому подібне. Ще раз, в Чернівецькому університеті, на історичному факультеті, на якому я вчився, 5 з 50. Це те, що я знаю. А напевно ж їх було більше. Звідси у мене питання до вас, колеги дорогі. Я не можу пояснити собі, як український народ, який 30 років спостерігав за цими балбесами у владі, щиро їх ненавидів всіх, одномоментно 24 числа згуртувався і перетворився моноліт навколо президента, якого вважали просто, дурником, якщо відверто сказати. В Росії, в якій насаджували цей культ величі, громадянам, я не знаю скільки, 80% не мають ватер-клозетів, які підтримують свого президента тільки за гроші, і за гречку, і за стакан чаю, як це було в Лужниках 18 березня. Ще млинці на лопаті ви забули. Прошу? Млинці на лопаті ви забули ще. Млинці на лопаті, да, точно, дякую, Роман. Да, і це я не можу собі пояснити. Я в цьому сенсі глибоко переконаний, що до 9 травня цей етап нашої війни закінчиться. Чому? Сьогодні слухаю повідомлення з Москви, віце-прем'єрка соціальних питань, прізвище не має значення, каже, давайте ми зробимо на майські свята 10 днів. Для чого 10 днів? А вони кажуть, для того, щоб люди поїхали копати картоплю, і родини могли спілкуватися між собою. А в них же все пізніше, ніж у нас. У нас от почнеться процес. Да? Власне, в деяких регіонах вже почався. Розумієте, про що я говорю? У нас люди, попри те, що воюють, ще саджають картоплю. Ці покладуть щось таке з лівою нарізкою на війну, на призов до армії і попруться бухать, тримати фігу в кишені і саджати картоплю. Оце ви можете мені пояснити? Консолідацію нашого народу навколо... Народ і партія єдині. Я все життя сміявся з цього. Про себе. А тепер я це бачу. Ви можете це пояснити, Романе, Альона? Ну, я не знаю, могу ли я это говорить. Все-таки начнем с пана Романа. Как не гражданка. Но я потом выскажусь, если Да, в Білорусі той самий феномен. Ну, я уже все-таки резидент, политбеженец, что-то могу говорить. Да, народ окремо, влада окремо. У нас вийшли на поверхню громадської, суспільної популярності люди, яких вчора ніхто не знав, буквально, хто вони такі. Один Кім чого вартий. Так. Чи голови військово-цивільних адміністрацій, чи губернатори, які пашуть зранку до ночі, рятуючи людей, годуючи і так далі, і так далі. Оце мені в голову не влазить. Роман, оскільки Альона переадресувала вам, вступайте в гру, будь ласка. Будь ласка, я так розумію, інтуїтивно, без якихось наукових підходів, що це давно спало в українцях. Воно було. Згадайте масштабні такі виступи, починаючи з помаранчевої революції, Революції Гідності, коли довго шукала влада Януковича, хто ж там лідер, хто ж це організував, і вони всі придумали з подачі Кремля цю історію, що Вікторія Нуланд печеньки роздала, і там всі західні емісари
курують цими процесами. Я, вибачте, я не над вами сміюся, Романе, мені просто Нет, цікаво. я просто тоже это вспомнила. Альона, вибачте, одну секунду. Про Вікторію Нуланд. Вже у мене ця картинка от до моїх останніх днів буде в очах. Значить, у Ющенка в одній з його резиденцій, там на Андріївській вулиці на горі, значить, в його кабінеті сиджу я, сидить мій дуже добрий друг і великий мислитель Юрій, Ющенка, Рибачук, Мороз, Вінський, Юля і Турчинов. І ми їм пояснюємо, що вони мають робити на парламентських і на президентських виборах. Покроково. Перше, ти робиш це так, знімаєтесь там, тут голосуєте так, там голосуєте так, такі-то комісії, таке. Я ніколи не думав, що Вікторія Нуланд до того причетна. Скажу вам правду. Вибачте. Лойки за це. Ви таке ніде не почуєте, люди. Да. Вікторія, ну, я не можу. Якийсь там Гельман з Павловським. Мама дорогая, скільки ж хлопці зробили грошей із своїх замовників. Це навіть уявити я не можу собі. У мене в голові такої кількості нулів немає, просто не вміщується. Да, але закономірності це існує. Я перепрошую про помаранчеву революцію, да. Альона. Я сейчас... Так, пан Роман хто говорит, говорив? нет? Роман говорив. Перепрошую, Роман, Роман. да, я потом скажу. Я захопився сам собою, красунчиком. Sorry about that. Тому ці скриті приховані резерви, які спали в кожному з українців, вони після Революції Гідності народили феномен волонтерства. Згадайте, коли у нас ні армії не було, ні організації, державні інституції взагалі були слабкі. Хто там взяв цього Христа і пішов на Голгофу, я маю на увазі про владу. Одночасно, паралельно почався цей волонтерський рух, коли люди просто, не довіряючи, не вірячи ні правоохоронцям, ні спецслужбам, ні владі, почали об'єднуватися, шукати кошти. І знайшлися люди, які давали кошти, починаючи від бабусь по 10 гривень і закінчуючи серйозними підприємцями, які виділяли суттєві суми. І з'явилися екіпіювання, з'явилася зброя, з'явилися тепловізори, і Україна почала чинити опір. І ці метастази не пішли далі. І це був тільки такий перший рух волонтерства, цього феномену. Довести всім людям, наприклад, на Заході волонтерство трошки по-іншому сприймалося до цього. А щоб отак, що навіть армію підтримувати, це насправді український такий феномен. І так зараз... моє питання, Романе, одну секунду. Я ніяк не можу зрозуміти її природу. От ви кажете, воно спало. Ми на поверхні глузували з цієї держави, ми думали на соціологічному рівні, як її обшахрувати, як не заплатити податки, гроші в кишенях, як розкрадати. Ви самі сказали, що у нас армії не було. І тут в один момент люди, які глузували з цієї держави роками, як ви кажете, я з цим погоджуюсь абсолютно, збудились, прокинулись і побігли її захищати. Мотив я не можу зрозуміти. Причину. Що було гачком, що тригером стало? Якраз тригером і стала ця загроза існуванню окремій особистості, твоїй родині, твоєму місту. І люди чітко зрозуміли, що та бюрократія, оті всі вади корумпованої держави, вони просто на заваді і треба діяти негайно і зараз. І ця дія почалася. Коли ракети полетіли 24-го вранці, всі чітко зрозуміли, що як нас не готували 4 місяці партнери західні, ми всі ще сподівалися до того, що все-таки це гра м'язами і далі цього не піде. Але коли реально ми почули вибухи, за 10 днів, мені здається, рівень мобілізації зріс.
І незважаючи там, і не залежачи від Зеленського, від уряду, люди почали діяти. Хтось вивозити родини, хтось писати рапорти, а хтось просто записуватися в тероборону. І десь за 2 тижні воно все кристалізувалося, завдячуючи ЗСУ, які стримали оці всі натиски. І потім же ж, ну я так розумію, що Генеральний штаб, він відпрацьовував всі ці плани, можливо, не прорахував, що Лукашенко відкриє шлюзи, ну, от, через свою країну. Очікували, я знаю, там зі сходу, і з півночі, і з півдня. От. І зрештою все це спрацювало. Да, Альона, ви все ж таки не громадянка України, але резидент, да, і я вас запрошую до слова, але хотів запитати щось вже. Ага, зараз пригадаю, прошу. Альона, прошу. Да, так. На самом деле, я вас слушаю, и я уже об этом говорила. Ничего не появилось. Может быть, и хорошо, что я вижу ситуацию со стороны, и я даже почти за 2 года, я же не смогла углубиться настолько, да, при всем при том, что я читаю, смотрю, я многих нюансов не знаю, ни в политике, ни в каких-то процессах. То есть я стараюсь, но я понимаю, как долго мне еще надо изучать. Так вот, что я скажу. Ничего не появилось. Вот я ровно так, как сейчас действуют себя, как действуют сейчас украинцы, я видела именно такими украинцев. И в тот момент, когда я приехала, и в 2014 году, и в 2017, когда приезжала. Что я имею в виду? Когда вы находитесь вот в этом процессе постоянном, вам кажется, что есть разъединение общества, вам кажется, что есть какие-то, что есть уход в какие-то вещи, которые мешают развитию. Но со стороны белорусски, которая там жила, в Беларуси, и которая приехала в Украину, я лично видела, Дэн Борисович, совершенно все иное. Я сразу видела свободу духа, я сразу видела единение, даже когда украинцы ругаются и думают совершенно о чем-то другом, казалось бы, о чем может быть там, то, что мешает каким-то процессам. Я сразу все это видела. Даже я помню первые дни, когда я говорила со своими родственниками, за несколько дней до войны, я была уверена, что все будет именно так. Многие персонали, они стали неожиданностью для меня, хорошей, да. Я там, возможно, не ожидала от руководителей каких-то чего-то такого. Но в целом, то, как ведет себя нация, украинцы давно прошли, и вот самый главный экзамен на крутость нации как таковой. Давно случилось. Вот такая реакция на страшное событие, она предсказуема, мне кажется, она абсолютно естественна. То есть лично у меня не вызвало там, ну вот это никакого удивления. Я в сентябре 2020 года, когда приехала, я приехала, простите, с голой задницей. Я видела, как мне помогали все это время. Я в итоге оказалась, Дэн Борисович, в вашей студии, и в итоге я имела право голоса и так далее. И я видела возможность помогать. Я видела, как мне помогают какие-то другие люди. Я видела это при том, что я совершенно другой территории, но мне просто было тяжело в тот момент. Поэтому для меня ничего, ну, честно, если так вот без пафоса, ничего нового. Украинцы крутые. Это без лести, без чего-то. Это то, почему я хотела... Я осознанно бежала именно в Украину. У меня была виза, я могла бежать там в какую-то другую страну. Абсолютно нет. Ну, это как вот... Просто когда вы занимаетесь обыденной жизнью, в том числе политическим строительством, журналистикой, которая ссорится между собой, вы не замечаете вот эту всеобщую крутость. Она есть как код нации, и она есть давно. Я почув. Дуже дякую. Я хочу повідомити наших глядачів. Радісна новина. В мені помер історик і народився журналіст в цю секунду. І за це тільки одне. За цей камінг-аут Лойк. Лютий 96-го року. Як казав начальник нашої військової кафедри, полковник Сушанка, узкий круг ограничених людей. Тоді журналістів в Києві було, може, 20, може, 30. Ми довго над цим працювали. І в лютому 96-го року в будинку Подільського ЗАГСу, РАХСу, да,
відбулася історична зустріч цих 20 журналістів з президентом Кучмою, де ми домовились про правила гри. Ми хотіли знати від Кучми, життя важливіше. Кучма тоді сказав, є дві табуйовані теми. Незалежність України, я законно обраний президент. Що була правда? Так, пишіть, що хочете. В нульовому, і ми писали, що ми вважали за потрібне, були стандарти відомі, і більш-менш всі цього дотримувалися. В 2000 році, коли було спровоковано вбивство Гангадзе і почалася акція «Україна без Кучми», абсолютно божевільно, на мій погляд, ця суспільна угода була порушена. І тоді, як пишуть деякі мої колеги-історики, правда, що тоді почав в Україні складатися олігархічний режим, тому що Кучма втратив масову підтримку і мусив спиратися на різних, я не знаю, підприємців, яких потім назвали олігархами. Ці олігархи мали різні бізнеси. Значить, в них були різні економічні інтереси. Якщо це так, ну, хтось був імпорт, хтось експорт, хтось виробляв, хтось продавав, хтось купував, хтось і те, і одне, і друге, і третє, і четверте, і п'яте. Вони тоді почали творити медійні холдинги для обслуговування своїх інтересів, але ці медійні холдинги дотримувались того, що їм казали їхні власники. Тому у нас завжди в медіа був плюралізм. Інтер топив за одне, плюси топили за друге, СТБ за третє, це як його, ICTV за четверте, і так далі, і так далі, і так далі. А що відбулося в Росії? В тому самому 2000 році, коли у нас був олігархічний плюралізм, зачистили НТВ, і чекісти почали вирубувати тотально незалежні думки. Вища точка цього, оці всі Скабєєви, Соловйови і прочі производителі помета. Це для мене говорить про що? Це говорить про те, що українські громадяни різних національностей і віросповідань могли співставляти різні точки зору. А у нас же ніколи не обмежували BBC, Голос Америки, Радіо Свобода, Deutsche Welle, Reuters, вже всі в Києві були представлені. Цього не було в Росії. І як ви думаєте, ми можемо говорити про те, що все ж таки цей плюралізм думок, можливість співставляти різні точки зору, порівнювати політиків, він став, як це не дивно, цим клеєм, який склеїв наше суспільство. Коли люди сказали, політики гівно, а країна важлива. Це те, про що ви говорили. Конечно, конечно. А їм шкода лайків нам поставити. Плюралізм став основою єдності народу. От що я скажу. Монолітної єдності народу. Де в якій країні світу президент має 90 і більше відсотків підтримки. Причому ж без всякої пропаганди. Угу. Він другий на моїй пам'яті політичний діяч, якщо можна так. Ні, голова держави. Який сказав історичну фразу, коли йому запропонувало американське посольство евакуювати його до Львова, він сказав, що, цитую, «Мені потрібна зброя, а не квиток». Аналогічний випадок відбувся в 1940 році в Лондоні, в час найстрашніших бомбардувань нацистськими Люфтваффе, столиці. Коли запитали королеву матір нинішньої королеви Елізабет, коли вона забере дітей і поїде до Канади, щоб зберегти династію. Вона сказала, діти не поїдуть без мене, я не поїду без короля, король ніколи не поїде. І моє питання, хто награв чию позицію? Народ позицію президента чи президент позицію народу? Чи це був рух, так би сказати, назустріч? Романе? Ну, якщо ми беремо цю конкретну цитату, то тут свою місію виконав спічрайтер, на якого дуже правильно поставили. Тому що з вуст Зеленського у бік Заходу лунають дуже правильні меседжі, які продукує талановита людина, команда, яка знає історію, яка вміє висловитися, артикулювати і
Звісна річ, що Зеленський ухвалював рішення говорити, не говорити, їхати, не їхати. Але в тій обгорці, як це подається досі, то це, звичайно, вища ліга. І, звичайно, що це і є відповіддю, що сам би Зеленський такого не міг сказати, він міг зробити певний вчинок. Тому тут народ і президент, вони єдині в одному. В захисті України, українських інтересів. І ми не забуваємо також ще особливість нашого такого національного менталітету, як гумор. Він також дозволяє нам виживати в цих складних умовах, оскільки багато хто із наших колег, із бійців від Зміїного до Охтирки використовують гумор. І це спрощує емоціональний накал, можливо, десь знижує рівень ненависті і люті. І дозволяє людям більш простіше дивитися на деякі речі, по-перше, а по-друге, це також мотивує. Гарний жарт, він безумовно мотивує на якусь гарну дію або вчинок. Да, цього у нас не віднімеш. Улибайтесь, господа, улибайтесь, казав відомий герой Григорія Горіна. З умним вираженням, или з серйозним, я вже не пригадаю зараз, з серйозним вираженням лица делаються самі більші глупості. Я би від себе би додав і злочини. Альона, ваше слово. Да, мне тут, собственно, и добавить нечего. Я думаю, что это взаимообразный процесс. Хотя я бы все-таки, наверное, поставила и первоначально народ, да, как, а потом уже подтяжку со стороны Зеленского. И по поводу юмора я совершенно согласна. Мы об этом как-то, ну, и с Дэном Борисовичем говорили. Это такая примета нации, которая позволяет самим себе быть психологами и психиатрами во всех существующих обстоятельствах. Я уже молчу про высмеивание врага, это просто, ну, высший пилотаж. Я такого не видела нигде. Умение так это делать. Ну, собственно, мне тут добавить и нечего больше. Согласна. Я би сказав, що це освіта. Бардак в державі породив, як це не дивно, і Болонський процес породив інший феномен. Це різноманіття освітніх закладів і освітніх установ, незалежних від держави, або залежних малою мірою. Ну, два феномени освітніх. Києво-Могилянська академія, Український католицький університет. Правда? Правда. Таке є в Росії? Нема. Все одержавлено. Тут до слова переслала нам Богдана Шевченка. Я вибачаюсь, колеги, я маю це оголосити, тому що це насправді добра новина. Добрий день. Мене звати Ніна. Не мене звати Ніна, я Данило. Пані, яка написала цього листа. Я менеджер IT-компанії Flex Reality. Ми розробили освітній застосунок для школярів та вчителів. Мета застосунка – полегшити навчання учням та вчителям. Застосунок працює з технологією доповненої реальності. Кожен може переглянути інтерактивні експерименти з різних предметів. Цей застосунок є соціальним проєктом, знак оклику. Наразі звертаємось до вашого каналу. Ми не канал, ми медійна платформа, але менше з тим. Аби розповсюдити цю інформацію. Розповсюджуємо, пані Ніна. Щоб батьки, вчителі та діти отримали даний матеріал та могли інтегрувати це у свою освіту. Застосунок є абсолютно безкоштовним для використання. Як ви на це дивитесь, питає Ніна. Проєкт є соціально-волонтерським, чи є можливість розмістити його на безоплатній основі? Українці для українців. Пані Ніно, ми це розмістимо на безоплатній основі. Це компанія Flex Reality. І я попрошу Богдану Шевченка оце дати в описі під цим відео, куди людям натиснути. Звідси випливає, дорогі мої колеги, до вас питання. Чого ми як народ навчилися, або чого ми маємо навчитися під час цієї трагедії? В моє серце стукає попіл тих дітей, які загинули від цих свинособак. Ще раз, чого ми вже навчились
і чого ми ще маємо навчитися як журналісти, як громадяни, як резиденти, як народ, як просто відповідальні громадяни своїх країн. З Альони почнемо. Ladies first. Научились защищать, научились побеждать, научились, ну, в общем, все, что мы говорили. Научились свободе духа, которая не ломается. Чему научиться? Я думаю, что впереди будет тяжелый период научиться жить с теми потерями, которые есть. Вот это будет страшный, тяжелый момент, который нужно будет пройти. А учитывая, что все горе будет еще открываться, определенное количество времени, мы не знаем сколько, да, и оно будет множиться, то, с чем придется научиться жить и не впасть в состояние озлобленности, мне кажется. Какой-то, я думаю, что это не произойдет, но тем не менее, это сохранить тот юмор и то желание двигаться вперед. Ну, оно общие фразы, но по-другому как бы и не скажешь. А все остальное, всему остальному и так научены. Научены строить, научены, я же говорю, внутренней свободе, там, юмору, защите, все есть. И, вот еще бы я добавила, Ян Борисович, может быть, не забывать, есть такой синдром, когда нация объединяется, да, вот, и точно все понимает в тяжелых обстоятельствах. И потом очень короткий период времени, это всегда в истории так бывает, это не случилось сегодня, когда нужно делать, не сделано было до того, да, надо научиться вот это сделать и не отступать. Я имею в виду простые даже вещи, как Русская Православная Церковь, как все эти ОПЗЖ. То есть научиться поставить заслон, не пропуская потом в дальнейшем, не прощать, да, не смягчиться, да, там через какое-то время, а может все не так страшно. Ну вот каким-то таким вещам, мне кажется. Точно, надо будет научиться. То, что присутствовало, мне кажется, присутствовало. Ага. Я почув, Романа, я би просив до цього додати і ваш персональний досвід перебування за ґратами. Що воно це перебування вам додало або якраз навпаки відняло? Будь ласка. Ну, по-перше, воно дозволило відчути, як нам, українцям, позбавитися комплексу меншовартості. Ви знаєте, після певних там вольових дій, інтуїтивних, якихось, можливо, хаотичних, спонтанних рухів, слів і логіки дій, я це вже відчув на власному досвіді, і я маю на увазі, коли потрапив вже в колонію. І там спілкування, наприклад, з людьми іншої національності і громадянством Російської Федерації, воно дозволило мені відчути, що насправді тебе слухають, чують, чекають від тебе допомоги, емпатії. Це при тому, що я фактично знаходився в одиночній камері. І саме позбавлення цього комплексу, воно сьогодні доводить масову цю історію нашого народу, що раніше ж нам його нав'язували 70 років, що українці ви недолугі, я вже не хочу згадати інтерпретацію прізвища Гоголя, які ж ви хитрі. Ну, так. Гоголь, Яновський, що тут інтерпретував? Ніжем, спасибі, да. Я маю на увазі транскрипцію його прізвища. Це перше. Друге, звісно, що емпатія, вона не дозволила, конкретно обмежила рівень ненависті, бажання помсти. І тому, повернувшись, я довго думав над тим, хто там причетний був до цієї історії, що з ними далі буде. Мене це менше обходило. Найголовніше, що я навчився цінувати стосунки. І це нам всім доведеться також заново, не те, що відродити, а поставити в пріоритет. Що зараз українці живуть в такій ситуації, коли літають
міни, ракети, тривога, коли твої рідні не поряд з тобою, а десь в безпечному місці, коли поряд гинуть друзі, або якісь аграрії сіють поле і думають про завтрашній день, насправді потрібно навчитися цінувати кожну мить в простих речах. В розмові з другом, там в якійсь книзі, якщо є час читати її, та в тому ж ранковому сексі. Потрібно скрізь шукати якусь Знаєте мені, що таке ранковий секс? Бо я сексуальний символ країни, коли я дивлюсь на мого сина, якому 42 роки в цьому, то я розумію, що секс, пригадую, що секс колись був в моєму житті. Да, ранковий секс. Ну, ви мені потім так розкажете, да, що це таке. Да, і чим він відрізняється від денного чи вечірнього. Це вже наступне буде питання. Перепрошую, вирвалося. Лойки. Це стендап-комік. Перепрошую, Роман. Серйозно. Да, в цих дрібницях. І найголовніше – це критичне мислення. Тобто сьогодні будь-яка господарка чи чиновник високого рангу навчився критично оцінювати як свої дії, так і новини. І відповідним чином реагувати і діяти. І це, мені здається, дуже важливо. Оскільки людина оцінює ситуацію, хтось навіть за звуком знає, що робити, звідки летить ракета, куди бігти, а хтось сидить і думає, та тривога, вона мене не обійде. Тобто це критичне мислення допомагає нам виживати. І це також, я вважаю, що гарне надбання із того переліку, який я щойно назвав. Я у Альони хочу перепросити, я маю, Романе, ще одне питання. А от ваш досвід в перебування в російській буцегарні, як би ви відповіли на питання, де людина відчуває себе більш вільною? За ґратами в російській тюрмі? Чи та, яка, я маю на увазі російська людина, чи ті, які формально не в тюрмі і формально є громадянами цієї країни? Якщо я правильно сформулював. Дэн Борисович, мне вообще сложно ответить. Я тогда просто Ні, Альона, зачекайте. У мене для вас є окремо. Це я Романа питаю. Для вас окремо є. Пардон. У меня прерывается звук, прошу прощения, с интернетом сегодня прям, поэтому я иногда... Да. Де людина, Романа, більш вільною почувається? За ґратами, може почуватись за ґратами, чи у них якась переречення, які інтерв'ю дають ще на вулицях Москви? Ви знаєте, як на мене, людини, від її світогляду, рівня освіти, вихованості, ну і звісно річ, що від генного фонду. Оскільки я був свідком, що у тій же колонії, де я перебував, а це Кірово-Чепецьк, Кіровська область, селище Утробіно. І там знаходилася ця виправна колонія номер 11. Так от, зеки, які там сиділи за розбій, вбивство, гвалтування чи наркотики, вони постійно знущалися з наглядачів, яких називали вертухаями, і вони знущалися яким чином? Вони сказали, ну що ж, ми тут сидимо вільні, тому що у нас свій кодекс честі, а ти такий же з нами сидиш тут. Тому що ти із фактично 30 діб перебуваєш 15 тут між нами. Ти фактично також відбуваєш термін, який відбуваємо ми. Але ми відкинемося там через 4 роки, 10 років, а ти тут залишишся досі. І насправді Росія – це велика тюрма. І залежить від кожної людини, що ти будеш діяти в тій тюрмі. Чи ти почуваєшся себе вільним і шукаєш десь, як себе самореалізувати в творчості, в бізнесі там, чи ще десь, або ти виїжджаєш і шукаєш комфортні умови, де будеш жити і почуватися себе вільною людиною. Тому це персональна історія, як на мене. Ну так, якщо 4 покоління п'ють горілку, їдять горілку і денатурати, то такі будуть і у них і діти. Альона, а насправді в тоталітарному суспільстві, оціночне судження моє, Білорусь є тоталітарною країною.
Чи може Так. людина відчувати там себе вільною, так як відчували ми деякі з нас в тоталітарному Радянському Союзі, занурюючись в те, що ми називали внутрішньою еміграцією, коли воно там щось відбувається, там слава КПСС чи слава Метервелі, немає значення. Це був також жарт, між іншим, лайк. Цей чоловік іде в Києву по проспекту Перемоги, там величезний був будинок, було написано «Слава КПСС». Хто такий Слава КПСС? Слава Метревелі знаю, а Слава КПСС не знаю. Да? Отже, зрозуміло моє питання. Чи можна почуватися вільним в тоталітарній державі, чи для цього треба обов'язково виїхати, наприклад, в Україну, де свобода є релігія, фактично? Альона. Так. Но я чувствовала себя свободной. Можно. Сложно, но можно. Я же когда приехала, я же почувствовала себя совершенно в своей тарелке. Можно. Вопрос в том, что достаточно, что тоталитарное государство слишком ограничивает, я бы так сказала, процент людей, которые могут противостоять, да, пропаганде и несвободе, он слишком мал, как таковой. А при Лукашенко это был такой последние лет 10, такое абсолютно, вяло текущее, если сильно не задумываться, никому не мешающее вот нечто, Дэн Борисович. Вот страна, да, рядом Литва, рядом Польша, берут какие-то путевки, делают какой-то малый бизнес, ты не трогаешь государство, государство не трогает тебя. То есть не было ощущения такого совсем российского, конечно, нет. За счет рядом открытых границ и плюс-минус в тот момент успокоенного Лукашенко. Но, конечно, свободы нет. Свобода чувства, да, отсутствие свободы, я бы даже сказала, чувствовалось даже не в системе, а во взгляде тех людей, которые тебя окружали. Вот этого духа свободы, его, да. Да, не в ограничениях. Скажіть, обмеження. Щось знову звук поплив. Знаєте, хочу привітати глядачів і сказати, що в мені знову прокинувся історик раптово. Опа! Тук-тук-тук. В Україні зіграла, в Українській РСР, якщо зовсім точно, як це не дивно, зіграла свою, безумовно, оціночне судження, позитивну роль, зіграв релігійний фактор. Тобто ми всі знаємо про Сталінську церкву, але ми мало знаємо про підпільні церкви православні, більше знаємо про підпільну греко-католицьку церкву. От один приклад. Наступник Шептицького в кріслі, якщо можна так сказати, не глави церкви, а предстоятеля церкви, бо глава церкви Ісус Христос. Предстоятеля церкви був молодий єпископ Йосип Сліпий. 3 судових, його взяли в 40, той помер в 44-му, його десь там 46-му перед собором Львівським взяли перший раз 3 присуди, він загалом відбув в кацетах 18 років. І йому ж пропонували на чистому оці патріарший куколь в Москві. І чувак сказав ні. Я зустрічав священників, які вийшли з підпілля, і питав їх, а чи ви боялися, чи не як це було. І цей конкретний отець Севастьян Дмитрух, весь Львів його знає, він казав, що мені перебування в підпільній церкві, а його легальне прикриття було там якесь, щось таке, немає значення, надавало мені надзвичайної сили. Я думав, вау, я така маленька, слабка людина, і проти мене бігає весь львівський осередок КДБ і нічого не можуть зі мною зробити. Що дає сили кожному з вас і що дає сили українському народу? Моє питання. Роман замислився. Що вам давало сили? Поділіться. Мені особисто давали сили та підтримка, яку я отримував з України. Наприклад,
коли мене арештували і там через деякий час відвезли до суду, потім перемістили в Лефортово, і це все трапилося, 3 доби було все це тривало. І в понеділок, коли я перебував в карантинній камері, де не було ніякого доступу, тільки от кисень, фактично, ну там ліжка, метал, бетон, от, тричі там якусь баланду давали. І єдине віконце це була радіо. Тобто там не голосно, воно щось булькало. І тут раптом по Бізнес ФМ я чую слова Марка Фейгіна, що він є моїм адвокатом, він буде мене захищати, у нього є всі повноваження. І от після цих 72 годин прострації, відчаю, там, невпевненості і взагалі таких неприємних думок, от, я одразу зрозумів, що за мене вступилася держава, вона так просто не залишить цього. А отже, є сенс протистояти, боротися. Потім десь через 3 місяці я вже почав отримувати листи, от, а до того були зустрічі тільки з адвокатом. Через місяць я зустрівся з консулом, і далі я вже зрозумів, що в принципі я не один в цій пітьмі і варто боротися. Звичайно, що книги, малювання додали цьому, а найголовніше це листування з людьми, яких ти не знаєш взагалі, ну, крім там рідних і знайомих деяких друзів, які наважилися писати. А коли просто люди пишуть, там кілька слів, або канадійці надсилали листівки, знаєте, такі принтовані листівки, коли людина купує, може їх розмалювати як хоче. От. І з простими банальними фразами, там, ми з тобою, там, англійською, українською, російською мовою, це надавало такого натхнення, у мене їх десь близько 70 досі збереглося. От. І причому принти однакові, а кожна людина малює своє, ну, зафарбовує по-своєму. І це така була палітра різних бачень, різних світоглядів, що вона просто мотивувала тебе до чогось такого великого. І насправді саме тоді я відчув, що потрібно цінувати кожну мить, і чекав цих листів щодня. Тобто їх розносили там раз на добу, і це мотивувало надзвичайно. Альона вже по погляду бачу. Да, знаєте, я можу що я сказати. запитаю. Альона, що вам дає сили? Ви далеко, Роман на своїй землі, ви поза нею, ви не можете прийти подивитись на свій дитячий садок, наприклад, чи школу, в якій ви якісь сентиментальні місця відвідати для вас. Мусите жити на чужині, яка на довгі роки стане вашою другою батьківщиною. Що вам дає силу? І таким, як ви. Дэн Борисович, я не знаю, что подает другим, но с сентября 2020 года, приехав в Украину, я первый раз, несмотря на очень много прожитых лет, все это время, наконец, почувствовала себя с собой. Я первый раз за всю свою жизнь смогла полностью делать то, что я хочу, и говорить, как я хочу. Я это чувство и не расстанусь уже с ним, и никому не отдам. Это первое. Второе, что дает мне силы. Еще раз, за 2 дня до войны Машка спросила: мама, а наша страна Маша, сильная? дочь. Угу. Моя дочь, ей 9 лет. Она так сказала про Украину, Дэн Борисович. Она ходит в школу, и когда мы уезжали из Киева, ну просто на запад, главный ее вопрос был, она говорит: мы же не уедем с Украины, мы не можем ее предать. Есть вещи, которые мне не очень удобно говорить, потому что они звучат пафосно, но это правда. Это то, что дает силы, и они есть. Иногда хочется плакать, там, я не знаю, зажаться в подушку, впасть в депрессию. Это и бывает, я думаю, что это бывает у всех. Но силы есть. Вот так. Ви знаєте, один з уроків, який я виніс, і правдоподібно він закріпиться у мене, щоб патос у нас пропав. Який пафос є у бійця, який носить камуфляж з автоматом, сидить десь в лісі, тепер полює на свою собаку, який знає, що він може
зловити кулю в будь-який момент. І він готовий вмерти за Україну. Він же ж вмирає без пафосу. Він просто вмирає за неї. І от такі речі, таких як я, старих пергюнтів, надзвичайно мотивують. Не ранковий секс. Романе, ми колись повернемо до цієї. Що ж це воно таке? От сиджу і думаємо. Ну, запитаю колег, може вони не пойдуть. Да? Відсутність пафосу в тому, що робить сьогодні країна і що робить президент. І я дуже вам вдячний, Романе, за ці слова, тому що його промови на мене справляють надзвичайне враження. Я оце думаю, може нам послухати його промову? Ви не будете проти, колеги, якщо ми послухаємо у нас його промову перед кіпріотами. Я думаю, що вона у нас є. Ага. Да, вона у нас від Зеленський офішал. Колеги, це я до апаратної нашої звертаюсь. Ми можемо поставити зараз цю промову президента Зеленського перед політиками Кіпру? Ну, якщо треба час пошукати, тоді давайте порівняємо двох президентів. Одного, так би сказати, справжнього, який став лідером вільного світу, на якого буквально світ дивиться, і той, який називає себе президентом. Я маю на увазі пана Лукашенка. Дайте нам, будь ласка, цей синхрон тоді послухати, і ми спробуємо. При этом я хочу вот просто впервые вам обозначить на сегодняшний день нашу позицию, которая доведена до министра иностранных дел и поручено МИДу ее реализовать. Не может быть переговоров без участия Беларуси. Коль вы нас ввязали в это, прежде всего западные страны, там на этих переговорах, естественно, должна прозвучать позиция Беларуси. Мы исходим не из того, что нас в одну корзину погрузили с Россией. Нет, мы исходим из того, что это война за забором нашей страны. И она серьезнейшим образом влияет на ситуацию в Беларуси. Поэтому никаких сепаратных за спиной Беларуси договоренностей быть не может. И я абсолютно убежден и знаю, что Россия такую позицию понимает. И в этом ведь ничего плохого нет. Но это будет противоречить замыслу Запада. Но это не значит, что мы должны танцевать под дудку Запада. Да, що тут сказати? Людина за парканом здорового глузду. Давайте, колеги, послухаємо і порівняємо. Вельмишановний пане президенте України, вам слово. Дуже дякую. Шановний пане президенте Республіки Кіпр, шановна пані президент Палати представників, шановні пані та панове депутати, дорогі кіпрські народи, я вдячний за честь звернутися сьогодні до вас у такому форматі і у такий час, у вирішальний час для моєї країни і для виживання українського народу, для свободи в Європі. Саме зараз вирішується, чи збережемо ми єдність нашої території і нашої держави, чи гарантуємо ми свободу для України і для всієї Європи, для різних держав, куди російські війська можуть піти ще після України. Щодня і щоночі ми думаємо тільки про одне – як врятувати якнайбільше людей, як допомогти усім, кому можемо, щоб пережити жорстоке вторгнення Росії. Вторгнення, яке вже призвело до загибелі тисяч українців. Застрелених, закатованих, вбитих ракетами, авіабомбами, танками. Російські військові не жаліють нікого, ані жінок, ані дітей. Українці не бачили такої жорстокості з часів вторгнення нацистів під час Другої світової війни. І я прошу вас, будь ласка, просто погляньте на те, що ми переживаємо вже 43 дні. Прошу показати коротке відео.
Не дай Боже якомусь ще народу це пережити, як це було в Бучі. Російські солдати вбивали людей просто на дорогах заради розваги. І як в Ірпені гвалтували неповнолітніх дівчат, душили їх потім, як досвідчені вбивці, як в Маріуполі пострілами гнали вулицею маленьку дівчинку, бо для них допустимо полювати на людей, це для них весело. Як в Харкові вбивали звичайних мирних мешканців міста десятками за 1 хвилину, обстрілюючи з реактивної артилерії житлові багатоповерхівки. Коли бачиш стільки смертей щодня, коли у твоїх містах ховають вбитих людей у братських могилах, просто у дворах, бо неможливо вивезти тіла на кладовища, сподіваєшся і шукаєш, надієшся, віриш, що вдасться врятувати хоча б тих, кому співчуваєш особливо. Хоча б тих, хто точно не може бути замішаний у жодних суперечках дорослого світу, у жодних конфліктах. Ще з 10 березня українці сподівалися, що вдасться знайти живими маленького хлопчика, маленького Сашка, 4-річного хлопчика, який зник, коли дорослі рятувалися від окупантів на човні по Дніпру. Тоді не було жодного іншого шляху порятунку. Російські військові заблокували всі дороги. Вони розстрілювали людей на дорогах. Тому дорослі спробували врятуватись від них річкою. Але човен перекинувся. За словами свідків після обстрілу, Сашко був єдиний у рятувальному жилеті, тож ми до останнього сподівалися, що вдасться знайти його живим. Бабуся Сашка загинула, а згодом знайшли і його тіло. Він став одним із 167 дітей, які загинули за час повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої держави. І це тільки ті, про кого ми знаємо достеменно. В окупованих районах, у містах, навколо яких ведуться бойові дії, може бути ще значно більше убитих дітей, чиї життя забрала ця війна Росії проти України. Для чого Росії ця війна? Яку мету переслідують російські війська? Відповідь на ці питання є доволі чіткою. Ми чули її неодноразово і від політиків Російської Федерації, і від російських державних пропагандистів. Ми знаємо цю відповідь також і тих документів, які були захоплені разом з російськими полоненими та знайдені у знищених штатах російських військ. Вони хотіли знищити нашу державність і пошматувати нашу країну, розділити Україну на частини стільки, скільки зможуть, хотіли залишити собі. А все, що не зможуть захопити, хотіли максимально послабити, максимально зруйнувати. Росія прагнула створити нове розділення в Європі, яке відповідало би неадекватним амбіціям теперішнього покоління російських керівників. Вони ж просто не сприймають всерйоз більшість держав світу, вони не поважають більшість народів, вони дивляться на всіх у світі або як на тих, кого хочуть використати, або як на тих, кого хочуть підкорити, або як на тих, кого хочуть залякати. Україну вони розглядають серед тих, хто у другій групі. Саме тому Росія прийшла до нас з війною. Але всім іншим державам варто задуматись, до якої групи її віднесли. І що насправді покладено в основу російської політики по відношенню до них. Впевнений, жодна держава світу не знайде серед відповідей на це питання 2 речі, тільки 2. Справжню повагу і неудавану рівноправність. Ось чому демократичний світ все ж об'єднався у своєму негативному ставленню до Росії. Україна зазнала нападу Росії вже давно, ще у 2014 році, коли Росія вперше намагалась силою розділити нашу державу, коли був окупований наш півострів Крим, коли Росія почала війну на Донбасі. Але тоді відповідь світу була слабкою. Дуже слабкою. Багато хто у світі ще вірив у те, що в основі відносин з Росією може бути конструктивність.
що діалог з Росією може бути щирим і заснованим на принципі взаємної поваги. Роки навчили світ, що це все було помилкою. А вторгнення в Україну 24 лютого цього року показало, що керівництво Росії сприймало добре ставлення інших держав просто як слабкість. Чи може така поведінка залишатись безкарною? Чи правильно, що російська держава та її громадяни намагаються використовувати ваш острів в своїх інтересах, поки намагаються знищити цілий народ, поки намагаються зруйнувати іншу державу? Пані та панове, кіпрські народи, я вдячний вам за принциповість, з якою ви відреагували разом з усім Європейським Союзом на повномасштабне вторгнення Росії. Ви ухвалили сильне рішення про недопуск російських військових кораблів до ваших портів. Це дійсно зміцнює безпеку у всьому нашому регіоні Великої Європи. Також я вдячний вам за надану нам фінансову і гуманітарну допомогу, за важливу резолюцію, ухвалену вашим парламентом на підтримку України. Але українські діти все ще гинуть від зброї Росії. Усі наші громадяни досі живуть, як у пеклі, через те, що влаштували російські окупанти на українській землі. Росія все ще готує плани нового наступу проти наших військ, проти наших міст. Російське керівництво досі не хоче всерйоз шукати миру з Україною у відповідь на всі наші переговорні пропозиції, які вже давно могли були прийняти в інтересах миру, в інтересах усіх в Європі. Ми чуємо хіба що словесну гру. А це означає, що потрібно зробити ще набагато більше, як на рівні Євросоюзу, так і на національному рівні, щоб зупинити цю війну, щоб примусити Росію до миру. Мир – це безумовна цінність для кожного з нас. Тому я вірю, що нам вдасться разом з вами забезпечити необхідний тиск на російське керівництво. Республіка Кіпр має надзвичайно могутні інструменти впливу на російське суспільство, унікальну силу, яку може поставити на службу миру. Потрібно повністю закрити всі порти демократичного світу для російських суден. Це має бути спільне рішення на рівні Євросоюзу. Але на рівні вашої держави можливо також як мінімум заморозити використання росіянами усіх належних їм яхт та інших суден, які є у ваших водах. Ви можете зупинити діючі привілеї для громадян Росії, починаючи від так званих золотих паспортів для усіх росіян без виключення і закінчуючи подвійним громадянством для них. Можливо, якщо буде перевірено і чітко доведено, що окремі з них засуджують воєнні злочини своїх військових і не мають на меті використовувати вашу юрисдикцію для уникнення санкцій та інших обмежень проти Росії, то лише тоді буде допустимо ставитись до цих людей по-старому. Потрібно зупиняти будь-які намагання російських громадян, які потрапили під санкції, обходити ці обмеження. Потрібно зробити всю належну роботу, щоб підготувати Євросоюз до неминучого ембарго на постачання енергоносіїв з Росії. Не знаю, скільки ще воєнних злочинів російських військових мають відкритися, як це було в нашому місті Буча, перш ніж усі держави Євросоюзу зважаться на ембарго. Але Росія сама обрала цей шлях, сама знищує невинних людей в Україні. Демократичний світ повинен перестати бути спонсором для воєнних злочинів Росії, для руйнації міст, для вбивства дітей. І демократичний світ повинен навчитись гарантувати реальну безпеку для кожної держави, яка може стати жертвою агресії. Коли Україна говорить про те, що ми заслуговуємо на повноправне членство в Європейському Союзі, ми маємо на увазі перш за все те, що можемо привнести у наш спільний європейський дім, саме той досвід, який можемо зробити сильнішою кожну державу Євросоюзу. Саме той досвід, який може дати Європі більше справедливості. Я впевнений, ви відчуваєте
наш біль. І тому я вірю, що ви продовжите підтримувати Україну, зокрема, і на шляху в Європейський Союз, на шляху до нашого спільного миру. Я вам дякую за підтримку. Слава Україні! Ну, колеги, не знаю, що ви скажете. Я би дуже хотів, щоб ви висловили за той час, що у нас залишається 8 вже хвилин. Оскільки це Кіпр, а там, так би сказати, грецька мова в цій його частині, то я скажу, що перший промовець, якщо можна так сказати, це Малакія тотальна. Подивитись потім в словниках, що це таке. А з приводу другого промовця я скажу так. «Із пола еті проедрос аксіос», що значить на многі літа президенти, гідний. Романе, ви? Повторюсь, чудова командна робота з боку українського президента. Well done. Єдине, що би я додав до його промови, це б ще нагадав про те, що численні російські громадяни володіють нерухомістю, крім яхт. І це би також можна було би посилити тиск, оскільки багато росіян дуже чуттєво і болісно відчули цю історію. Заможних росіян, які мають нерухомість там. З приводу тлумачення грецькою мовою анамнезу чи діагнозу Лукашенка, то тут навіть не варто дивитися в словники. Малакія це взагалі мавка, яка займається мастурбацією на очах усіх. Це так, довідково. Альона. Альона. Мне, собственно, Дэн Борисович, тоже добавить, как после выступления Владимира Лукашенко вообще не хочется обсуждать. Чему и чему? Чему и чему? А речь впечатлила, я так по-женски под впечатлением. Президент. Да. Президент. Беня говорил мало, но он говорил смачно. И когда он говорил, хотелось, чтобы он сказал еще, перефразуючи Ісаака Бабеля. Дорогі мої, дуже шановні, дорогі моєму серцю, дуже шановні глядачі. Зараз, в цю секунду, в цю хвилину, пан Роман і пані Альона побажають вам те, що вони хочуть побажати наприкінці 42-ї доби героїчного спротиву українського народу, спробам перетворити нас на зграю безсловесних рабів. Романе. Шановні співвітчизники, я хочу, щоб ви вірили в себе, вірили в наші Збройні Сили, вірили в міць нашого народу, в те, що ми переможемо, тут немає жодних сумнівів. Цінуйте стосунки і не забувайте про ранковий секс. Може, в коментарях напишете мені, що це таке. Альона, будь ласка. Да, у меня очень плохо с связью перерыв. Я только победы, выжить, сдохнуть всем москалям. Цей Вот час, мабуть, Только не буде тільки по-женски. питання. Дэн Борисович, я, честно говоря, под впечатлением видео, меня повело. Да. Роман же сказав, що Нічого не це слышу, надзвичайно добра командна робота. Декілька приємних новин від мене на сам кінець. Вашингтон працює з Берліном над питанням про закриття газогону Північний потік-2. Тут я посилаюсь на заступника радника президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Даліпа Сінха. Ще одна новина в тому, що прямі військові втрати росіян фінансові за 42 доби війни більше $12 мільярдів. Вони отримують, між іншим,
Отримали вже за нафту і газ 36 мільярдів. А Україні надали на озброєння, 35, перепрошую, мільярдів. Про це сказав Жозеп Борель, а Україні, і він запропонував це порівняти, ми надали на озброєння за той же період 1 мільярд. Ну, добра новина також в тому, що вони підготували п'ятий пакет санкцій, який, здається, вже є оприлюднений. Ще одна добра новина полягає в тому, що Анджей Дуда закликав не просто припинити роботу Nord Stream 2, а закликав взагалі його демонтувати. І він сказав, що ці газопроводи є політичними проектами, і Росія шантажує не лише Німеччину, а по суті всю Європу. А що правда, то не гріх. Значить, ще одна, що зігріла моє серце, українські правоохоронці заарештували активи товариств, кінцевим бенефіціаром яких є відома нам всім Оксана Марченко. Це 7 квартир, 2 якихось майнових комплекси, предмети мистецтва, транспортні якісь засоби, і все воно буде передано у відповідне агентство, яке займається цим, і ці активи можуть бути використані або для потреб Збройних сил України, або до відновлення інфраструктури, хоча там трильйони на трильйони. Ну, такі справи. Дорогі друзі, маєте ще 1 хвилину, щоб поставити нам те, що ви нам просто повинні за таку прекрасну розмову і бути присутніми, познайомитися із Романом, Романе, дуже дякую вам за милу згоду поговорити з нами ввечері. Моє шанування, будьте здорові, бережіть себе. Я абсолютно впевнений в тому, що ви і надалі будете гідно носити ім'я Романа Сущенка. Дякую, І, можливо, навзаєм. Дуже дякую. Альона Васильєва, дуже дякую. Вам бажаю всім, дорогі друзі, наказую берегти себе. А бажаю всім, хто нас чує і бачить, спокійної, тихої ночі.